А на Львівщині коїлося таке, про що навіть переповідати важко. Чоловік жорстоко розправився зі своїм найкращим другом. Та ще й як. Холоднокровно встромив ніж у живіт і спину, аж поки жертва не випустила останній подих. Сусіди неабияк шоковані страхіттям, що сталося буквально в них за стіною. Адже добряк Ігор, кажуть, не здатен і муху образити, а от убитий, навпаки, мав кримінальне минуле. То що ж сталося поміж ними? Ніколи не знаєш, що буде з тобою завтра. Цих двох чоловіків сусіди завжди вважали друзями «не розлий вода». Ігореві 51 рік, а Віктор на рік молодший. Хто ж міг подумати, що він піде з життя першим? Та ще й за таких моторошних обставин. Його тіло знайшли у квартирі старшого друга, і на ньому буквально немає живого місця від ножових ран. Три рази, наскільки я знаю, в живіт і один раз в спину. На кухні то сталося на другому поверсі. Ніхто, навіть сусідів, не міг подумати, що таке може статися в нашому будинку, і тим більше з нашим сусідом, про якого всі тільки хорошої думки. Саме Ігор, власник помешкання, одразу став головним підозрюваним у вбивстві. На місці злочину слідчі побачили, що там була боротьба не на життя, а на смерть. Видно на місці події тіло, яке лежало обличчям до гори, ну і безлад. Перевернута там посуда, табуретка, отаке, побутові речі. Потерпілий це раніше судимий, а підозрюна особа раніше в поле зору не потрапляла. Як таке могло статися? Невже Ігор міг жорстоко розправитися з власним другом? Вони жили у сусідніх будинках і товаришували вже багато років. Тому місцеві мешканці просто в шоці. Він файний майстер, все міг робити і ремонтувати. Той робив водоканалі, робив на роботі. Я не хочу сказати, що вони якісь такі тунеядці були, чи що не робили. Робили, але а що там сталося між ними? Що там сталося? Картину подій повністю відтворили правоохоронці. Віктор прийшов до Ігоря в гості ще з самого ранку. А вже після обіду, після добрячих посиденьок, між ними пробігла чорна кішка. В пориві гніву господар схопив кухонний ніж із решетивним свого найкращого друга. Квартира, у якій сталася трагедія, зараз опломбована. Відомо, що того фатального дня у помешканні відпочивали одразу четверо чоловіків. Сусіди переконують, що чули і сварки, і крики, а згодом дізналися про криваве вбивство. Поліцію викликали самі ж товариші загиблого, а підозра пала на власника житла. Сусіди шоковані, не в силах повірити у те, що сталося. Тим більше, саме загиблий гість мав у біографії кримінальне минуле. А от господар завжди був, майже зразковим. Я знаю, що людина завжди спокійна. Щоб в такій агресії, наскільки там, лише невідомо, хто зробив, як то кажуть, в кої злочин. Але щоб однозначно стверджувати, що Ігор, я не повірю. А вбитий, живе в будинку через... Наш другий будинок – це шостий. Це проблема. От тільки мати загиблого і свого сина вважає ніяким не проблемним, а спокійним і слухняним з дитинства. А син ваш був за життя от яким? Добрим? Був добрий, слухняним. Тобто він образити нічим не міг людину? Думаю, що ні. У поліції сумнівів немає. Ігор свою вину у вбивстві визнав одразу. Він уже в ізоляторі і може залишитися за ґратами аж на 15 років. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.